День єднання на межі Хмельницької та Тернопільської областей зустрілися дві делегації. Традиційно до Дня Соборності такі акції об'єднують країну. Обмін короваями та пісні. Так представники обох областей вітали один одного на мосту. Для нас це надцінно, адже буремні події на Сході з боку російського агресора далі тривають. І ми далі між собою повинні демонструвати нашу співпрацю, нашу єдність, адже країна наша єдина. Єдина Україна. І тільки в патріотизмі, в любові до ближнього свого наші дії сила. Слава Україні! Згодом для присутніх показали імпровізоване дійство – кулемети, постріли та військова амуніція. Так козаки та атовці продемонстрували міць української нації. Усі бажаючі могли побачити і виставку зброї. Виставка зброї українсько-російської війни, яка збиралася, оці експонати збиралися з 2014 року силами нашої козаків і волонтерських груп. Козаки варили духмяну юшку, аби кожен присутній міг зігрітися у холодну погоду. З хорошим настроєм готуємо. Картопелька йде, лосось, спеції різні, духи, 12 овочів, куряча, ну, все, набір всяких спецій. І зелена цибулька. Тернополяни та хмельничани співали пісень, священики помолилися за мир. А символічним об'єднанням, як 103 роки тому, стало виконання гімну України. Ми прийшли щирим серцем, з такими об'єднавчими настроями. І дуже добре, що ця традиція, яка була в серцях, в помислах мільйонів українців впродовж багатьох століть, вона здійснилася. І сьогодні наше основне завдання – і простих людей, і політиків не втратити, це зберегти. Такі патріотичні заходи – гарна нагода ще тісніше налагодити співпрацю з сусідами, підтримати патріотичний дух наших військових та показати всьому світові, що українці шанують свою історію та є нездоланними. На протязі всього війни ми вже більше 200 раз побували на сході України. Вчора відправили один бус, завтра відправляємо другий бус. І мені дуже приємна та співпраця між тернополянами, хмельничанами іменно в цьому напрямку. Голова обласної ради Віолетта Лабазюк відзначила грамотами патріотів та тих, хто бере активну участь у суспільному житті Тернопільщини та Хмельниччини. Сьогодні важливий захід відбувається на кордоні Тернопільської і Хмельницької області в переддень важливого дня, Дня Соборності, важливого для всієї України. За ініціативи сьогодні Теофіпольського голови громади, Лановецького голови громади, ми впередень зібрались для того, щоб вкотре наголосити, що країна єдина, єдина Україна. І сьогодні, коли російський агресор вкотре не дає спокою нашій незалежній, цілісній державі на сході країни, ми повинні об'єднуватися, тому що в єдності наша сила. Ми повинні підставляти один одному надійне, дружнє плече, любити ближнього свого і давати посилену підтримку тим хлопцям, які сьогодні на сході. Від благодійного фонду Сергія Лабазюками поруч козаки отримали грошовий сертифікат на розбудову Волинсько-Подільської Січі.